Я тут уже, знаєте, коротко і так, і сяк переповідаю цю Санта-Барбару з Путіним. А що він там розповідав пропагандисту Зарубіну, як він перекладав відповідальність на уряд, і що трошечки є там дефіцит пального, ну він такий не критичний. А як оці проблеми на Росії з пальним, з атаками впливають на рейтинг Путіна і бажаючих воювати? Дивіться, це взагалі різні речі, вони не пов'язані один з одним. Це проблема внутрішня і бажання воювати відсутньо переважної більшості росіян. Доведено це даними Росстату, які демонструють, що вже четвертий місяць поспіль зменшується кількість тих росіян, які підписують контракт. Це не примусова мобілізація, це за гроші, і вони не хочуть йти. Четвертий місяць поспіль вдається підписати російській армії вбивць менше і менше людей. Окрім того, якщо можу сказати, ну коли кажете про пальне, так є один дуже гарний приклад. Сьогодні в Новосибірській області автозаправні станції припинили продаж пального всім приватним особам. Взагалі, не за яку ціну. Це ж досягнення однієї з цілей СВО. Окрім того, якщо нещодавно було 63 регіони з 89, якщо не помиляюсь, на Росії, то зараз вже 81 регіон відчувають проблеми з забезпеченням палива. А оце вже внутрішні проблеми, бо це ж не лише люди не можуть поїхати. Хоча які люди? Росіяни. Росіяни не люди, давайте не плутати, це я обмовився. Так от, вони не просто не можуть поїхати кудись, а це не можуть доставити їжу, продукти, це проблема з забезпеченням життєдіяльності міст, селищ, це проблеми інші. Але найкраще сьогодні фіксується те, що росіяни не можуть відправляти потрібну кількість шахедів по Україні. А оце найкраща інформація. Це загальна проблема. І єдине велике НПЗ, яке ще працює на Росії, це Омський НПЗ. Вважаю, що якщо його добити, то криза стане загально російською. От з цим і треба працювати. Масштабувати удари по Росії, масштабувати не лише географію, а й кількість, включаючи малі НПЗ, і збільшуючи географію, збільшуючи кількість ударів, примушувати Путіна до реального ставлення до переговорів. Не імітації, як вони звикли весь цей час, а переговори, які повинні припинити активну фазу цієї війни. А скажіть, будь ласка, пане Бориславе, а що у цього населення, там у росіян, немає цього логічного ланцюжка, що тут у нас немає бензина, палива, та ще й в такий важливий зараз період, тому що тут б'ють по НПЗ. А чому? Це ж бумеранг з України, бо ми ж на них те саме робимо. А тепер ще у нас забирають це пальне для того, щоб воювати, а ми тут всі приватники залишаємося без. І це все без всякої паніки, без всякого наростання внутрішнього бунту, падіння рейтинга Путіна і так далі. Критичне мислення – ні? Ви пропонуєте їм дуже складну конструкцію, щоб вони склали 2 плюс 2 і в них вийшло 4. Це складно. Для росіян це дійсно складно. Ви хіба не бачили ці сотні, тисячі відео, на яких росіяни запитують «За що?». Чому? А коли вони пишуть, чому українці б'ють по НПЗ, це ж ніяк НПЗ їм не загрожує. Дебіли не можуть скласти 2 плюс 2, на жаль. Більше того, тільки зараз вони почали відчувати війну. Вони дійсно не інформовані, вони дійсно не цікавляться. Переважна більшість росіян – це тварини, які живуть їжею, сном, розвагами. А що там відбувається, їх не цікавить. Ну і ще, що важливо, щоб їх боялися і щоб всі тремтіли перед міцю російської зброї. Тут з'ясовується, що міць російської зброї не працює, а тремтить вже Росія. Колос на глиняних ногах почав так хитатися, і це помітно. Окрім того, росіяни тільки зараз почали розуміти, що війна може прилетіти і до них. Пам'ятаєте історію з Туапсе, коли 5 чи 6 діб палало НПЗ в Туапсе? Росіянам було байдуже. Це ж десь в Туапсе. Це не в Москві, ні в Пітері, ні в Пермі, ні в Йобургу, ні в Рязані. Це в Туапсе. А коли це сталося по всій Росії, от тут вони почали здогадуватися, що щось з чимось пов'язано. Але ще не остаточно. Вони повинні відчути це на перманентному рівні. Це повинно бути постійно, місяць, два. От тоді вони зрозуміють.
може це і пов'язані речі, і от тоді почнеться тиск на Путіна. Поки що цього немає. На жаль, вони занадто тупі, щоб пов'язати це. І велика кількість дописів в соцмережах, де росіяни, звичайні пересічні росіяни пишуть: нам здається, що це хтось хоче втягнути нас в жорсткий конфлікт з Україною. Дебіли, а що відбувається? Ви цього не розумієте? Тому тут не треба сподіватися, що вони порозумнішують. Треба розуміти, що тільки через збільшення кількість ударів можна примусити їх вимагати від влади закінчення війни. Інших варіантів не існує. Президент Зеленський на початку червня говорив, що посилення українських атак російськими територіями далеко від кордону має стимулювати переговори про мир. Чи змінить Путін курс, чи піде Путін на переговори, чи стимулює це все його? Є такий старий радянський анекдот, коли батько приходить додому і каже: синку, горілка піднялася в ціні в 3 рази. Тато, це значить, що ти в 3 рази менше будеш пити, запитує син. Ні, син, це значить, що ти в 3 рази будеш менше їсти, відповідає батько. Тут так само. Росіяни будуть гірше жити, менше їсти, менше пити, менше заробляти, але на армію він буде кидати всі сили, які тільки може. Для того, щоб він змінив своє ставлення до переговорів, ця атака повинна бути тривалою. Не тиждень, 2, 3, а декілька місяців. Щоб загроза російській економіці збільшувалася, щоб проблеми масштабувалися, щоб наростав внутрішній спротив режиму. Це не перебільшення, це факт. І от коли люди почнуть пов'язувати, що війна привела до них велику кількість проблем, коли люди почнуть, росіяни, пов'язувати це з наслідками, от тоді щось зміниться. До цього моменту ні. Ну і треба розуміти, що є вже більша кількість бізнесюків з оточення Путіна, які не задоволені тим, що вони зараз отримують проблеми. Ще один момент. Паливна криза призведе до катастрофічних наслідків в аграрці. А зараз будуть збирати врожаї. Нема за що збирати, нема чим, ким, як. І це проблема. Цих проблем повинна бути величезна купа. Тільки через стабілізацію фронту і збільшення економічних проблем всередині Росії можна примусити Путіна до переговорів. Все інше не працює. Якщо це зараз припинити, якщо дати росіянам відновитися, якщо дати можливість забезпечувати Крим і регіони пальним, якщо дати можливість те пальне, яке вони зараз купують, наприклад, в Греції, вони багато пального стали купувати в Греції і намагаються привезти в регіони, що воно буде доходити до регіонів, ну тоді ця криза не призведе до потрібного результату. Тож, ще раз кажу, бити і ще раз бити, щоб вони отримали пряме розуміння зв'язку. Війна – проблеми. Відсутність війни – відсутність проблем. Інакше це не працює.